Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте поговоримо про одну з найефективніших спільнот інформнапалм. Поговоримо про те, як сприймає сьогодні війну звичайний воїн ССО, а також про багато іншого. Говорити будемо сьогодні з спікером інформнапалму та сержантом Сил спеціальних операцій Михайлом Макаруком. Вітаю, Бажаю Михайло. здоров'я і краси. Супер. А тобі бажаю міцного козацького здоров'я і наснаги. Але скажи мені, будь ласка, друже, ну от коли ми з тобою познайомились, ти ще не був не тільки сержантом, ти ще був тоді не військовослужбовцем, але ти вже тоді був офіційним спікером інформнапалму. Розкажи мені, будь ласка, у вас же незабаром річниця, це по-перше. По-друге, чим б є пишатися, які здобутки і чим займається інформнапалм? Ну, окрім повідомлень, які я поширюю у себе на каналі. Маленький вогник, який запалав в українському Криму в 2014 році, коли тоді ще нікому невідомий міні-блогер Роман Бурко доказував всьому світу, що це ніякі не самооборона, а штатні підрозділи російської армії захоплюють Крим. За 12 років свого існування переріс в потужну організацію, яка з плином часу, ну, початку довоєнний період, ми скажемо, це було чим пишатися. І, в принципі, це найбільша база присутності російської агресії з фактами і доказами в Україні ще до воєнного часу. Це здобуття повністю розкладів кремлівських політичних планів, це і злом пошти Суркова, голови адміністрації Путіна, коли ці всі плани розроблялися, це і злом Фролова, куратора терористичної організації під назвою Російська Православна Церковь, який курував її від Кремля. І це антиукраїнські ячейки були досліджені, зламані в Польщі, в Словаччині, в Білорусі скрізь. І, в принципі, це стало певним базовим підґрунтям для розуміння, до чого нам готуватися. Ну і 24.02.22 року команда, тобто всі мужики з українськими паспортами вступили в ряди Сил оборони України, і вони знали чітко, де будемо збиратися, але не знали, що будемо робити. Ми спочатку йшли як звичайна піхота. Вже згодом наші навички пригодилися. Можна, наприклад, впевненістю сказати, що під час оборони Києва те, що ми запропонували, і те, що було на поверхні, почалось активно використовувати. Напевно, Борислав Якимович, ти помниш чудово, коли перли колони на Київ, і русські не мали Google карт. Помниш, тоді був прикол? І закладки такої Google Traffic. Вони мали неробочий Яндекс, який, кстати, в 17-му році ми тоді почали банити вовсю. І дякую тоді ще, чесно кажучи, Турчинову, який зрозумів важливість цього процесу. Це був факт. І русські не бачили себе в Google трафіку і ці колони. Ну, потім сказали, чуваки, ви такі умні, ви думаєте, там колони, Google трафік показує. Ну, ідіть візуальне підтвердження показуйте. А воно і показується. І тоді наші артилеристи, в принципі, працювали дуже сильно по якраз Google-картам і Google-трафіку в Чернігівській, Київських областях, де стояли ті колони. От тобі прямий асінт з нічого, відверто. До речі, в лютому 22-го ми з тобою перетиналися, і ти мені тоді показував. Дивись, от ми тут це зробили, от ми тут це зробили. Це був середина березня 22-го біля будівлі Генштаба. В березні біля Генштабу ти мені вже показував, кого ти знищив. Вже в березні. Ти не повинен плути. Це в березні було. Ти тоді був красивий і в пальто, а я був замучений і в камуфляжі. Я це пам'ятаю. Я тоді був замучений. В пальто. В пальто, я це пам'ятаю. Але вже за деякий час я пішов звільняти Ірпінь, а ти, якщо я не помиляюсь, відправився на Чернігівський напрямок. Ти на інший напрямок відправився. Ти тоді на трасу, я пам'ятаю, ви пішли тоді на трасу вичищати по лісах. Я ж не помилився? Ну, ми робили розвідку, скажімо так. Такі от. Так, я це пам'ятаю. Що треба було. Ну, тоді була інша координація. Але дивись, все одне вже тоді інформнапалм працював не просто по осінту, виявляв ті дії Росії, яка вона намагалася приховати найбільше. Скажи, будь ласка,
Була ще не публічна частина, працювала дуже активно. Розкажи про це. Ну, працювала агентура доволі активна, особливо на вже окупованій Херсонщині, Донеччині, Луганщині. Передавались на території Російської Федерації, Білорусі, передавались і Криму, передавались дані по переміщенню військ. Скільки, чого, як заходить, що є рідкісне, що варто ідентифікувати та знищити. І це було нон-стопом, і це працювало. І більш того, що ми тоді, ну, особисто я звертався до всіх до допомоги. Ти, якщо пам'ятаєш, що тоді якусь вагу мав навіть Арістович, і він дійсно тоді, віддам тут належне, на початку війни допоміг знищити пару таких жирних целей, включає Краснуху російську на Чернігівщині. Працювали активно, а потім згодом це почались більш такі прогнозовані і яскраві операції. Були операції з дезінформації. Нас активно просили долучитись з операції оперативного прикриття. Я пам'ятаю, я дзвоню Бориславу Єхімовичу, на Харківщині знаходиться. Жди, скоро будуть приятні новості. Я йому, звісно, хотів сказати, що ми в курсі про ці новості, тому ми трубимо везде, що тільки буде Херсон. І інформаційно тоді була, от, я б сказав, еталонна інформаційна тиша під час проведення операції, під час звільнення великої частини Харківщини. Я б її назвав операція Федерікус 2.0. Вибачте, переб'ю, але дивись, ані я тоді, ані ті, хто були, ну, володіли тою інформацією, в інформаційне поле це не пускали. Я ж кажу, це було еталон зроблено. Але ти ж бачиш, скільки разів якраз говорячи голови, які хотіли попіаритися, торпедували операції. І це, на жаль, треба визнати. Слухайте, я пам'ятаю прекрасно, коли торпедувалися операції і біля... Це ще починалося з Сєвєродонецька. От якщо відверто казати, оця вся дрань була, і коли про всі говорять зараз про літній контрнаступ 23-го року, то я скажу відверто, що ми інформаційно його просрали, ще не починаючи. От і все. Тому що, як би Генштаб тодішній не кричав, розумні люди, всі почали кричати, рисувати свої карти, робити зливи на перегонки. Так не можна робити під час війни. От що мені зараз, наприклад, можна сказати, подобається, що є певна інформаційна тиша по Запоріжжю. Ну, що відбувається там, ніхто не знає. Ну, десь прорвалися локальненько. Але в сучасній війні локальненько і прорив на 10 кілометрів – це ніхрена собі локальненько. Вот. Щодо ефективності інформнапалм за цю війну, ну, давайте тобі скажу отак з пафосом. Я не знаю жодного підрозділу в світовій історії, який би за 3 тижні знищив 2500 старлінків цілий. А ми це зробили. Давайте про цю операцію, тому що це неймовірно, і ваш збір інформації, ваше просування наративу, ми допоможемо вам зареєструвати Starlink. Ну, слушай, дивись, я кажу відверто, мені дуже подобалася операція, яку ізраїльський Мосад провернув з пейджерами. Ви зробили геть інше, але дуже в схожій площині. Розкажи, нарешті, ну ж це можна розказати. Ну, я можу розказати це в деталях. По-перше, я скажу відверто, і я віддам належне комунікацію з теперішнім міністром оборони Федоровим. Тобто, там пояснювати не приходилось, навіщо це треба і що це може дати. Тобто, ми здобудемо дані, ви забаните. Гаразд. І ми, мілітант Стерненко, хлопці з української частини колишнього кіберукраїнського альянсу, тепер це 256-та кіберштурмова дивізія, як вони себе називають, розграбили бот. І це якраз співпало з тією датою і позицією, коли у росіян поблочили старлінки на їхній території. І вони ж, звісно, кинулись, бо все построєно, у них вся система зв'язку, абсолютно все побудовано на Старлінку. Чого його забанили? Старлінк в Росії. Скажу чесно, що останньою краплею аргументації української сторони було показування маску, що кацапи використовують Старлінк для того, щоб поцепити на шахет і бомбити гражданське, ну, цивільне населення, в тому числі поїзди. І тоді вже дядя Ілон Маск сказав, ну так, гайс, так робити нельзя, слава Богу. І, в принципі, це стало відправною точкою. Ми ж, розуміючи, що росіян кипить, створили чат-бот,
в Телеграмі, що реєструйтесь, ми вам поможемо з перереєстрацією, перепрошиттям, бла-бла-бла. І для того, щоб в це повірили, ми використали, в принципі, була така в 86-му році проведена ІПСО Радянським Союзом, вона називалась «Інфекція», тобто це створення міфа, що СНІД придумали в американських лабораторіях. Що було зроблено? Тоді використали дешеву індійську газету, яка пішла моментально, випустили статтю на англійській мові, яка пішла моментально скрізь по країнам третього світу, і, в принципі, цей міф до сієї пори існує. А ми ж зробили аналогічно, ми знайшли пару телеграм-каналів доволі популярних, і з певною аудиторією їх взломали у росіян, запулили цю новину про цей чат-бот, і він пішов гуляти в масах. І поплило реєстрація. Но, люди добрі, якщо я вам скажу, що кацапи дуже хтиві, безпринципні і абсолютно не колективні тварини, то в мене для цього є навіть підтвердження. Були такі речі, які на голову не лазять, а тобто, мужики, давайте ми вам заплатимо за те, щоб у нас Starlink розбанили раніше, ніж наших суміжників. Ви розумієте, тобто ми самі будемо крутими, а наші суміжники хай погибають. Ми ж, так, звісно, от номер там криптогаманця, все. Ми подякували підрозділам Збройних сил так званої Російської Федерації за фінансування на FPV-дрони Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Ви були не перевершені. Так само кацапи нам начислили $3000. Відверто, з цієї операції всі гроші пішли на ці FPV, бо треба було закривати потребу. А коли ми вже назбирали достатню кількість даних, почали випливати інший цікавий момент. Було Службі безпеки України, яка вчора святкувала свою очередну річницю, передано дані по близько 30 колаборантах, які хотіли зареєструвати Старлінки в Україні і передати російській стороні. А з цього моменту може, Петро, дивись, я правильно розумію, що громадяни України фактично крати, це не агентура, це саме покидьки, які просто для себе обрали варіант допомогти окупанту і зрадити країну. Це ж не агентура була. Ти абсолютно правильно вказуєш на це. Це була не агентура, це були покидьки, колаборанти, яких просто, в принципі, вони йдуть по статті державна зрада. Все чудово, там скільки від 10 до пожиттєвого з конфіскацією майна, я вважаю, шикарна стаття. Ними займаються? Да, напряму, тому що, слухай, є весь фактаж. Факт співпраці з можливим державним агресором. Ми передали цю, і потім відбулася така тема, що нас, грубо кажучи, спалили. І що ми робимо? Сидимо з пацанами і кажу, а давайте все це вивалимо в паблік. Навіщо? Побачите. І ми вивалюємо цю операцію в паблік. В Україні переможенька. Тобто ми для свого населення показуємо, що ми ще ого-го можемо кацапам давати теж паутину в кіберсфері, як ФСБшники дали. А у них починається глобальний страч і недовіра одне до одного. І це було чудово наблюдати. Ти зрозумієш, що при проведенні ІПСО психологічний фактор в протидії на противника, він головний. І він спрацював. Вони почали до цієї пори не довіряти одне одному. Оскільки одиничні запроси робити доволі важко на відновлення Старлінків. А так, то це, не виходить у них. Так що отак от. Ми кацапів трошки нахлобучили. Етім самим, і вони доволі сильно обідались. Я відразу можу посіяти і зраду, і перемогу. Я вам скажу, що у росіян є ще працюючі Старлінки. Ми знаємо про це. Вони все одно змогли десь зареєструвати, десь якось. Це не тільки там наші колаборанти, вони теж, вибачте, вони потужна розвідка, давайте віддавати ворогу належне. Вони намагаються з цим працювати, але шкоди нанесено доволі значною. Ви самі бачите по фронту і по втраті зв'язку у них. А те, що вони виставляють, со своєї спутникової, прості господі, групіровка спутникової зв'язі, це кров гівної палки, і це дуже приємно наблюдати, як воно, знаєте, як воно горить і палає. Іншим моментом з таких операцій це дуже багато закритих є. Десь, для вашого розуміння, 95% іде не в паблік.
Ну, я можу сказати, що в 2023-2024 роках в Росії була ряд непублічних самогубств та автокатастроф, які причинили до того, що зменшилась кількість пілотів ВКС РФ. Чудова інформація. Ми Чудово. не можемо підтвердити або спростувати свої приналежності дій до цього, але факт залишається фактом. Тобто, пошук цілей військових і воєнних злочинців на території РФ, встановленням всього, що для подальшого їхнього покарання, цим теж займається частина команди. Постійний аналіз документів, які приходять там з різних джерел, в тому числі друкованих. Завдяки Асінту при одній з наступальних операцій Збройних сил України, наприклад, був забраний повністю ЗКП ОС з усім обладнанням, тобто запасний командний пункт. Ти уявляєш, що це? З РЕБом, з РЕРом, з усім. Запакований навіть був АІСТьонок тоді. Станція наземного радіоелектронної розвідки. Тобто це, для піхоти це там мічта. Тобто з такого. Плюс пошуки обходу санкцій постійно. І поляків ми, як ви бачили, нахлабучували за те, що вони Мі-8 в свій час питались і питаються поремонтувати для кацапів. І уграм досталося, а також іншим периферійним країнам. Колись наша стаття про мотори Саїто викликали дуже великий резонанс і в Японії теж. І там хлабучили за це хорошо. Останнє також цікаво, це викриття так званого російського ОКБ, це конструкторське бюро, яке займається проєктуванням і створенням, вони дійсно вже це роблять, замінника бомбардувальників Ту-22М3, Ту-160. Тобто вони свого літака намагаються зробити з величезними проблемами. Скрили багато чого цікавого по їхньому Су-57. Це найновіший їхній літак, який вже, в принципі, в серію може бути запущений. Він же там є якесь виробництво у нього. Ну і ми ж перші глазасті побачили, що якби два Путіна була в новогодню ніч. Один щось був по регіонам у Ізраїля виступав з одною кроваткою, і інший з красним по регіональним телевіденням. Так от саме цікаво, що незалежна експертиза підтвердила, що оба Путіна були згенеровані штучним інтелектом. Тобто ж Путін вживу по факту не виступав, і кацапи присахали і казали, що а цар-то не настоящий, що там, що там. І тут багато пішло цікавого. І одна з найцікавіших операцій це була під час української кампанії на Курщині. Це було виявлення і співпраця з місцевим населенням щодо ідентифікації і точного місця розташування кадирівців, для того, щоб хлопці з 8-6 полків ССО брали їх в полон. І це спрацювало дуже чудово. Їх хорошо міняють на обміні, на наших хлопців. До речі, ти знаєш, я, кстати, знайшов ту фотку, коли ми з тобою зустрілися, і себе в тому пальто. Пальто таке собі. Ти його зберіг? Воно? Да, я це пам'ятаю. А на наступний день я був вже в Ірпіні. І, до речі, ти мені тоді показував, ви якусь техніку першу захопили або знищили. Я не пам'ятаю, що це було. Або сонцепір, або щось таке у вас було перше. Або краснуху. Щось ви тоді... Я пам'ятаю це, ти ж мені це показував. А я тоді на наступний день заходив тоді в Ірпінь, і ми якраз обговорювали, там багато чого. Але дивись, при всьому цьому ми з тобою тоді проговорювали, що війна надовго. Давай відверто, це ж було зразу зрозуміло. Я зразу тобі сказав тоді, що при зустрічі... Ми співпали в цьому, що я сказав тобі, вона точно не на рік і не на два. Це довго. Я ж тобі сказав, що ти на пенсію війдеш з окончанням війни. Ти посміявся, каже, дуже можливо. Було. Але дивись, у нас сьогодні величезна кількість людей живе в парадигмі от-от пройдуть переговори. От щось буде. Я на днях, читаючи статтю в РБК, прочитав те, від чого в мене кров з очей пішла. Там написано, що ми, депутати Слуги народу, були в піднесеному стані, тому що сподівалися, що переговори досягнуть результату. Скажи мені, будь ласка, якщо тобі як осінтеру, мені як політику зрозуміло, що війна буде тривати довго, а депутати це не розуміють, це про що говорить? Це про те, що вони не, розумово обдаровані там настільки, чи це на те, що вони інфантильні?
Я серйозно запитую. Розумієш, я тобі поясню. По-перше, у депутатів є свої політичні темники, які вони мають транслювати. І амбіції на наступні вибори, які вже ніхто не скриває, вони вже готовляться, деякі з них відверто зараз під час війни. Ми це все теж бачимо. І їм потрібно транслювати для того, щоб набити рейтинги, якісь вони виросли, оскільки вже років вони там, нічим особливо примічательним і класними законодавчими ініціативами не виносили. Хоча, ти знаєш, я казав, що я повірю в цю Верховну Раду під час війни, коли буде прийнято хоча б 4 закони. Закон нормальний про самозахист, про відповідальне володіння зброєю нема. А реформа СБУ буде проходена, і реформа суддів була, і реформа суддів. Все. Почекай. Але зараз Верховна Рада може проявити свою силу і прийняти закон про кіберсили. Його 2 рази вже знімали з порядку денного, я це знаю. Давай поговоримо про це. Це важлива тема, це дійсно важлива тема. Велика кількість людей не розуміє, навіщо взагалі цей закон. Я навіть вимушений був зробити ефір для того, щоб спікер від тих людей, які сьогодні неформально працюють в кіберсилах, пояснював, чим вони займаються, чому це потрібно. І велика кількість з них каже, з депутатів, от ти знаєш, там блокує це Мар'яна, до речі, підтвердь, чи це спростуй це, але ж ми знаємо, що Мар'яна – це є представник влади. Чому влада не хоче тоді закон про кіберсили? І в мене до тебе ще одне запитання. В мене був ефір з Дмитром Разумковим, а він каже, що просто проблема цих людей, що вони налаштовані на результат, а не на політику. А політика вимагає цей закон проштовхувати. І треба просто вам, от представникам кіберсил, він мені каже, торпеда, яка б це проламувала. Я, якщо чесно, трохи прифігів. Чому депутатам треба пояснювати, навіщо це потрібно? Що відбувається? Ти можеш мені пояснити навколо цього закону? І не тільки мені. Слухай, можна так само пояснювати про закон про відповідальне володіння зброєю, який ще до сих пор не прийнятий, а він десь є, да? І багато інших. Але по факту, перше, це легалізація тих фахівців, які працюють в цій сфері. Друге, це створення єдиного ядра, яка буде функціонально, нормально працювати. Я пояснюю деяким. Дехто з цих, хто виконує кібероперації, знаходиться в складі сухопутних військ, ДШВ, ССО, в різних родах Сил оборони України. І вони виконують задачі по кіберпротистояння з ворогом нашим і державою-агресором в позаслужбовий час. Зрозумійте, що ефективність від цього невелика, оскільки, наприклад, можуть такий навести приклад, що чувак сидить, шкварить за компом там вночі 8 годин, але зранку він має йти в наряд добовий. Да, він не служить там на самому передку, все, але вибачте, це фахівець, яких в Україні обмаль, і в принципі в Європі. І він не виконує безпосередньо ту фахову роботу, який би міг. І інший момент, немало складовий, це крім зберігання цього особового складу в єдиному організмі, це фінансова його складова. Вибачте, коли фахівець, який проводить операції, отримує мінімальну ставку в Збройних силах 20 тисяч гривень, скажіть мені, будь ласка, багато ми навоюємо так з кіберсередовища? А свою ефективність кіберсили ще не створені, вже показують і демонструють доволі активно. Плюс, чому парламент не може прийняти? Деякі кажуть, що пані Мар'яна Безугла подала незліченну кількість правок, тому пан Мотовиловець, який привселюдно отримав від мене на горіхи на весь Фейсбук, не подає ці правки. Але є один маленький момент. Люди добрі. Пане Бориславе, ти був на знаменитому чтенні закона в другому читанні, я десь і переповню, це було на Водохреще, і Парубій витримав те, що було неможливо, він витримав всі правки від тодішнього ПЗЖ і інших продажних цю історію. в законі про мову. Я Скільки було? Більше 3000? І Парубій всіх процедурно провів. Прецедент був. Другий момент. А скільки правок щороку подається в закон про державний бюджет України?
Ночами сиділи. А скільки правок подавали про закон, той же самий Дунда, в закон, який не давав втратити можливість Коломойському Приватбанк? Пам'ятаєш той закон, який намагалися йому повернути? І там така кількість, тисячі правок. Дунда зі «Слуги народу» на першому місці був. Ну тому що хотіли зробити все, щоб Коломойський не втратив контроль і можливість повернути собі. Тому ця історія є, але У мене питання одне. Невже зібрати парламентарів, проголосувати цей закон настільки страшно і невигідно, ніж пожертвувати окремим родом сил ефективністю на сучасній війні? І знаєш, це мені дуже подобається, коли депутати потім роблять репости таких вдалих операцій кіберсил і несуть, от, наші українські воїни, переможенька, а він ні хрена до цього не доклався, від слова зовсім. І це, знаєш, я доволі часто бачу це паразитування на Збройних силах заради свого рейтингу, що в мене ніяко доволі дивно. Я можу привести дуже гарний приклад, коли до двох мерів, дуже проукраїнських мерів двох міст Західної України, обласних центрів, приїхав один відомий командир сил безпілотних систем просити допомоги. І був посланий що в одному місті, що в другому. Я передаю місту Рівному, рідному, велике привітання. До речі, відразу так відсилочка. Давай відверто. Якщо зіроньки загораються, це комусь потрібно. Якщо хтось зриває закон, це комусь потрібно. По-перше, в мене до тебе два уточнюючі запитання. А в Росії є кіберсили? Це перше. Чи корисно їм те, що не створені такі сили в Україні? А друге, а скільки на Росії заробляє приблизно людина, працююча така в спецпідрозділах? Ну, дивися, перше, на Росії ще в 2013 году Герасимов випустив свою багатотомну доктрину, яку нас назвали чомусь гібридною війною, але це є не лінійна. І ця доктрина охоплює не тільки кіберскладову і медійну, там і релігійна, і дипломатична, і там вони тісно взаємодіє їхнє Міністерство оборони на всі речаги впливу. В Росії є кіберцентри. Вони давно були створені, і вони є ідентифіковані, і так само, ви знаєте, чудово Ольгінську фабрику тролей. Але були центри в Калінінграді, в Белгороді, в Адигеї, в Сочі, в Анапі, в Нижньому Новгороді, багато де, і це ще до війни були ідентифіковані. Щодо заробляння, я можу сказати, що заробляють там непогано, але вони ще мають до цього дуже непоганий соціальний пакет. У вигляді там можливого отримання житла необхідного і ряду інших плюшок для Росії, які відверто добрі. Але ж не потрібно врівнятися на кацапів. Давайте подивимося на тих, хто створив перші кіберсили. Це були естонці, подивимося на них. Невеличка Естонія змогла це собі дозволити, і це робиться. Я хочу нагадати, Центр кіберзахисту НАТО знаходиться в Талліні. Він щорічно отримує величезну кількість спроб, навіть не треба згадувати, з якої країни, намагання взламу, і жодного разу успіху не було. А більше того, я говорив з Андрусом Ансіпом в 2011 році, це прем'єр-міністр Естонії, 2011 рік. І він тоді сказав, що кіберзахисту країни, яка прийняла рішення рухатися в ЄС і НАТО, приділяється уваги на рівні з фінансовою безпекою країни. Оце для розуміння. І наскільки вони важливі? Ну, зрозумійте, що кіберсили – це не тільки зломи, там, якісь отримання інформації, це і створення необхідного софту, який активно, мало того, що зараз використовується, його треба постійно підтримувати. Ну, нещодавно пан Юрій Ігнат, один з речників Повітряних сил України, показував, як відслідковують повітряні сили шахеди. Ну, фахівці бачили, знають ці програми. У нас багато розробок закритих є, доволі крутих і прогресивних, які потрібно буде в подальшому підтримувати. Є програми військові, які не мають аналогів в світі, і дійсно ними варто користуватися. Поки що
Наскільки вигідно це Росії, що у нас досі немає створення кіберсил? Вигідно, оскільки це не дає розкритись повністю нашому потенціалу. Проте, відмічу інший момент. Є головнокомандувача про створення його. Вони створюються, незважаючи на неприйнятий закон. Тобто закон має зробити дві головні речі. Дати їм легалізацію кіберсилам і друге – дати фінансування. В принципі, дві речі, які дадуть змогу працювати, знаєте, не з-під поли і не підпільно, а нормально, офіційно і потужно. Що я Ну, можу якось сказати так. вам на це? Що я можу вам сказати на це? Ну, дай Боже нашому теляті вовка з'їсти, якщо є бажання комунікувати, наприклад, з кимось з нардепів, можуть допомогти скомунікувати, при тому зі всіх фракцій, окрім ОПЗЖ. Щось в мене з ними... Я вам скажу, що була комунікація з хлопцями, ми ж з кіберсил на постійній основі. Я можу от в прямому ефірі сказати, що ЄС повністю за, голос повністю за, довіра навіть за створення. Це тебе не здивувало, але приємно. Вот. А насчет Блюта, хто ту бабу Юлю знає, що вона захоче робити, да? Велика кількість нормальних, адекватних людей зі «Слуги народу» теж за підтримати це. Я тобі скажу, що, наприклад, і це не секрет, що твій колега по ПАРЄ, Дмитро Наталуха, ми з ним теж співпрацювали, він зараз став очільником фонду держмайна. Так відверто, він майбутнім кіберсилам доволі активно допомагає, вони вишукують ППД, ти знаєш, що ППД знайти – це зараз ціла біда. І відверто працюють над цим, і це приємно. І лобіюють. Тобто є люди і при владі, які розуміють важливість. Поясню нашим глядачам, ППДшка – це пункт постійної дислокації, це місце розташування підрозділу, постійне. Ну, але яке має мати певні вимоги там, так, спеціальні. Так. Параметри. І є це параметри. доволі важко знайти в умовах військового часу і в умовах того, що в свій час кілька рядів приватизації призвели до того, що у нас ніхрена не залишилось державного майна, як по факту такого. От, і це всі прекрасно знають. І є люди притомні, які хочуть працювати. Я вам скажу, що більше, що і пан Михайло Федоров неоднократно, як міністр оборони, підтверджував важливість створення цього напрямку. Все. Але якщо мама не дала того, що має звісати, то його нема. Отака от біда. Це треш. Ну це треш, повір мені, це треш. Ну слухай, ми Ну, ж теж свого роду стихнули. Ти ж помниш, як ти бився за реформу СБУ. Почекай, але мені це було не важко. Більше того, я розумів, навіщо це потрібно державі. Ну це ж важлива історія. Це той самий випадок. Знаєш, я тобі скажу так. Я хоч і був в опозиції, ти пам'ятаєш, в минулому парламенті з першого дня, але за державницькі закони я віддавав свої голоси і більше того збирав голоси. Бо це потрібно якраз державі. Це той момент, коли ти повинен роботою доводити свою позицію. І мене депутати, які сидять в Верховній Раді і розповідають, що була вони така тема, якщо ти пам'ятаєш, це був 17-й рік і наше спільне голосування по... Алло. Да, я слухаю тебе, все нормально. Ви десь пропали, пане Бориславе. Ні, я тебе чую, Михайло, чую, все супер. Так. Михайло зараз зник, а я до вас звернуся. Він зараз повернеться, мабуть, через інтернетом. Друзі, будь ласка, не забувайте бути активними, це дуже важливо. Поставте ви в ту подобайку, файник, або лайк. Це дуже важливо, я буду... пропав був. Секундочку, ні, я тебе бачив, це все зв'язку, все нормально. Але почекай. Дивися, я тобі нагадаю просто один момент, який ти не пам'ятаєш. Почекай секунду, будь ласка. Я звернусь просто до наших глядачів. Друзі, каналу потрібна підтримка. До речі, коли інформнапалму потрібна підтримка, вони звертаються до своїх друзів. Наприклад, коли Михайло пише мені: Бориславе, підтримай, потрібно поширити, я поширю. І коли ви бачите пропозицію підтримати інформнапалм, наприклад, на моїй сторінці в Фейсбуці, або на сторінці Михайла Макарука, або на інших каналах, будь ласка, підтримуйте, бо інформнапалм – це корисна спільнота, яка приносить практичну користь Україні. І коли я доначу, або ви донатите на інформнапалм, то ви можете бути впевнені, це допомагає державі.
допомагайте. Але також треба підтримувати і канали. Тому зараз, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, поширте. Напишіть, що ви думаєте з того, що ви почули. А ще напишіть, звідки ви дивитесь. Куди закинула вас доля? Ви чекаєте або навпаки наближаєте перемогу. Пишіть місто, селище, країну, пишіть, і ми завжди аналізуємо географію наших глядачів. Ну і не забувайте, що вподобайки дуже важливо. Дуже. Михайло, слухаю. Перше, в мене соприкосновення з законотворчою діяльністю відбулося в 2017 році під час розробки знаменитого вже законопроекту про сили спеціальних операцій. Це був, якщо не помиляюся, літній такий день, і зала тоді вже була пуста, зібрати депутатів було доволі важко, але тоді використали важку артилерію, туди зайшли до зали генерал Кривонос, Який, до речі, штовхав цей законопроект, як ніхто інший. Там велика кількість штовхали, в тому числі. Я наблюдав тоді це на 3-му поверсі вашому, як відбуватися буде голосування. І я пам'ятаю, що тоді зайшли 2 людини з Народного фронту, так подивилися вокруг, і комусь зробили пару дзвінків, і зал почав моментально наповнюватись, а ти сидів просто і угорав в цей час, коли дивився, як народ збігається. І закон був прийнятий одномоментно. Ну, я вам скажу, що в того зараз знову повернеться Михайло. Вибачте, це зв'язок, це життя. Ми живемо в країні, яка воює, тому все зрозуміло. Але ще раз хочу сказати, дякую, що ви активні. Дякую, що не пасивні, і дякую, що не просто присутні на каналі, а ще й допомагаєте каналу, бо кожна ваша реакція, коментар, підписка, вподобайка, просуває відео. Більше людей буде знати, більше людей буде розуміти те, що відбувається. Це все дуже важливо. Я вам дякую, що ви активні, а не пасивні. Михайло повернувся до нас. Вибачте, зв'язок в мене не ідеальний тут. Він Так, просто так, є, а потім так хопс і впав. І розумієш, і дивлячись на все це, у нас є... У мене є повне нерозуміння теперішнього парламенту, і те, що вони іноді мочать, напевно, люди втомилися. Я розумію, стільки працювати. І заяви там, що 60 депутатів хочуть вийти і скласти депутатський мандат, моя відверта позиція доволі проста. Люди добрі, а знаєте, скільки у нас хочуть скласти присягу людей і вийти з Збройних сил? Кожного своя служба і служіння цій державі. Так що вже взяв м'яч, далі всі на Троєщині твої рідні цю поговорку знають. Знають, не тільки вони. Дивись, але знаєш, я от останнім часом, коли спостерігаю ці моменти, коли депутати, які клялися, що вони йдуть служити суспільству, захищати інтереси держави, і розповідають, що вони втомилися або ще щось, я розумію, що це випадкові пасажири. Давай відверто. Це випадкові пасажири, які не зрозуміли, як потрапили в парламент, волею долі, і вони не розуміють, навіщо вони там. Хоча дехто з них розуміє, бо вони починали, ми з тобою бачили це разом, коли на початку своєї каденції вони писали, тут бабла столько, що прибарахлиться так можна, що навіть внукам хватить. Мовою оригіналу. Або ще один народний депутат на записах, які були під час НСРД НАБУ, каже, тут всі хотят свой пирог, і я теж хочу свой кусок пирога. Дивна ситуація, і перше, і друге, це зі слуг народу. Але от зараз вони всі втомилися. І в цей момент, ти знаєш, тут найцікавіше, з'являється заява відомого общіпувача гусаків, пана Гетманцева. Він з трибуни Верховної Ради стосовно обрання слуг народу каже, нас обрав Господь. Я особисто вважаю, що це дурка, і депутатський корпус має негайно пройти психіатричну та наркологічну перевірку. Негайно. Ну, може, до речі, не тільки вони, а й ще інші можновладці. Але як ти можеш таке прокоментувати? Ну, по-перше, пане Бориславе, якщо ви знаєте, то згідно закону про статус народного депутата, депутат не зобов'язаний проходити ні наркологічне, ні психіатричне. А помічник зобов'язаний, я нагадую. Помічник має це проходити народного депутата. Тому люди добрі, якщо ви вибрали психонаркомана, Конституція це дозволяє, а помічник в нього буде завжди адекватний, зі справками. Це перше. Другий момент. Ти пам'ятаєш, що у нас, згідно Конституції, свобода віросповідань. Тому в кого вірять та чи інші депутати, в яких богів,
то це їхня особиста, захищена Конституцією справа, а інше, ну, може, потомились люди, ну, всяке буває, хто його знає, але факт залишається фактом, що таким чувакам, як я, і моїм побратимам, які 4-й рік, вибачте, їбашать, то це дивно бачить, дивно і неприємно в певні моменти. Тому що це все класно, тільки ти прийшов в себе в кабінет, виступив на трибуні, прийняв законопроект, сходив в комітет і повернувся в теплий будинок, в тебе все зашибісь. І в тебе є якась стабільність. Оказується, народні депутати виходять у нас в відпустки. Я скажу про себе, у мене за 4 роки війни не було відпусток офіційних. Ну, не було. А я їх хочу. А коли ти лежав в засідки 2 доби, ти сам розповідав, ти ж відпочивав, просто лежав і чекав, коли підійде та колона. Лежав, відпочивав. Рахуй, що це був... Да, але, ну, розумієш, головне питання у всіх військових зараз, які довго воюють, це питання не там фінансового забезпечення, це питання якоїсь стабільності. Питання в того, що ми стабільно не знаємо, що буде з нами у майбутньому. Це ж чудово відомо. От я вам наведу яскравий приклад. Кирил Кирилович і батальйон К2. Скільки він стояв в Сіверську, стільки там було стабільно. То, що вони вивчили і стояли. Я правду ж кажу? Вони стояли доволі довго. І класно стояли. Ну, блін, оперативна обстановка на фронті змінюється, але факт залишається фактом. І ми не можемо планувати своє майбутнє. А зрозумійте, коли кажуть, от, типу, от у нас є економічний фронт, який є тут, це слово сполучення мене от зриває. І я всім рекомендую. А культурний фронт тебе не зриває? Ну, я вам скажу одне, що можете спитати у тих людей, які називають такі фразеологізми, культурний там, економічний фронт, скільки на фронті було втрат за минулі сутки? Вбитими або пораненими. От буде цікаво подивитися на ситуацію. Фронт є один, де воюють. Воюють зі зброєю і з ризиком для життя. Я маленька ремарка, у мене на днях була якраз дискусія на цю тему, я кажу, я бачу там в липні Атлас, військовозобов'язаний Махнатік виступає, і мені кажуть, почекайте, він працює на своєму напрямку, це культурний фронт. Я кажу, ну так, яка країна, такі Елвіси Преслі. Який, ви про що? Я кажу, ну ви поцікавтесь просто історію Елвіса Елвіс Преслі проходив службу доволі активно, да. І він був в МС. Це взагалі. Я кажу, ви поцікавтесь просто. Говорить, але ж кожен повинен бути на своєму фронті, я говорю, на своєму місці. І інколи місце співака або культурного діяча на фронті. Бо це може якраз бути тим чинником, який мотивує інших. І це величезна проблема. Я можу протиставити цьому пана Андрія Хливнюка, якого я поважаю. З першого дня війни. В копах. І працює, і все, і отримав поранення, і далі... До речі, при заїзді в Ірпінь тоді отримав поранення. Ну, от. Розумієш, у вас була Ірпінь, а ми мечтали о свіжій Кока-Колі, от і все. Хто в курсі, той в курсі, от, як це відбувалося. Ну, блін, як би так сказати, демотивація є висловами, і саме велике нерозуміння, дивіться, от я про це писав, про цю несправедливість. У нас є люди, які були міністрами, багато, замами міністрів і тому подібне. Де ці прекрасні молоді люди, чому після своїх звільнень з державних посад вони знаходяться в війську? Це ж якийсь золотий резерв, генетичний фонд нашої нації. Ну, відверто, ну погодьтесь, якби такі люди прийшли, от я був міністром, ну не вийшло, мене уволили, я пішов в такий-то підрозділ, от вірою, правдою служу. Як Вова Омелян. По-перше, це додає мотивації, що всі прості смертні, і всі, по-друге, це додає, я не знаю, ну хочете рейтинга тій самій людині, що це адекватний, нормальний, простий мужик, який служить так само з нами. А Ігор Луценко, який взагалі приєднався спочатку до 72-ї, більше того, ми з ним якраз і зустріли 72-ї, коли я і він там служив. Тобто, дивись, це ж не випадкові історії, давай чесно. Ні, діючих депутатів, той же самий Рома Лозинський, Рома Костенко, ну а чого ні? При тому Рома Костенко безпосередньо прийняв участь в найстрашніші часи і години для
Ну, і це є, і це ще честь і шана таким людям, яким не стидно буде гордо піти з піднятою головою після перемоги і дивитися в очі. А ну, питання в іншому, що розумієте, якби є певна соціальна нерівність, і я відверто скажу, і вона є і по географічному. Чомусь в селах повигрібали всіх мужиків, і в мене мама в селі живе, я кажу, мам, ну там найми якусь людину, дрова тобі порубає. Вона каже, а нема кого. От на наступну зиму. А ти приїжджаєш в деякі міста, знаєте, у нас тут, ну, всім все спортзали забиті такими спортиками, що ти що? Куда там? Там не ССО плаче, там космодесант валає на нього забрати. Там от такого плану. Проте, ну розумієш, є багато чого різного. Проте, Бориславе, ми забули говорити про операції, і напевно ще одну операцію варто згадати: інформнапалму, яку було розроблено, це все ж таки те, чим ми відповіли москалям свого часу. Ці ж уроди-любителі создавати всякі народні республіки, і до тебе буде прямувати найближчим часом лист з історичною газетою, вона називається «Курський вєснік», про створення Курської Народної Республіки з повністю з декларацією суверенітету цієї Курської Народної Республіки. Тому я думаю, тобі буде це до вподоби, і це дійсно відбувалося. І це було класно, баш на башем. Найбільш смішно було, що хлопці, яким ми передавали це, коли зробили все, які там працювали, ми наробили ще пакетиків таких, знаєш, продуктових. І ми понапихали там. І пацани, кажу, ви як будете роздавати місцевим, пишіть це втіхаря на відео. Вони кажуть, да нашу, кажу, побачиш, мені просто віддаш. І там, ой, мальчики, ви такі молодці, все. Наші ушли з Курська, і ті самі бабушки почали розказувати, як бідні, нещасні хахли їх грабили, насилили і тому подобне. І знаєш, це було класно. Тільки бабушка це розповідає, на те відео, яке ти береш і благодариш, і фотографуєшся на відео. І замітьте, що кацапи дуже-дуже швидко закінчили цю ідилію, як ми здівались над ними, типа і здівались в Курській області. Правда? Сразу закінчили, тому що протидія була прорахована. Але нещодавно з'явився новий хлопчик, розп'ятий, якраз на Курщині, і я випав в осад. Вони історію зі слов'янським хлопчиком переробили, і тепер це не 3-річний, а 33-річний хлопчик, якого розп'яли, і знову в трусиках. Ну це взагалі... Слухай, мені дуже подобається, що українські війська повністю розграбили поселок Корнєво, якщо не помиляюсь, яких там не було, а то руська була передова, і вони самі все повиносили оттуда. І це, ну, це просто чудово іноді. Ви знаєте, мені найбільшою картинкою цієї війни бувають навіть не знищені там Сєвєродонецьк, Бахмут, Авдіївка, а таке невелике село біля Святогірська називається Богородичне. Коли просто там був храм Московського патріархату, до речі, який був просто вщент покладений з цими золотими куполами, вони валяються скрізь розбросані. І це було село на зразок якоїсь такої певної його частина. Там дуже красиве місце, там річка Сіверський Донець, і там оці от гори, Кряжа починається, вони реально нагадують Карпати, там дуже красиво. І частина його була так званою, ну, типу, Донецькою кончезаспою ще до Великої війни. Як там все розграблювали? Там була одна хата, ми проходили з соляною власною кімнатою. Я перший раз бачив, що стояв невеликий ломік, хтось питався соляні плити вкрасти. У мене питання. От у мене є ще одна фотографія, до речі, з Ірпеня, де в одному з будинків в унітазі лежать міни з 82-ї. Я коли їх показую всім іншим людям, у них одне питання, але я його виражу більш культурно, навіщо? Це до речі, це завжди питання. Навіщо? Знаєте, у нас є інше. Нахіба? Абсолютно вірно. І коли в мене мій 8-річний син іноді питає деякі речі, пов'язані війною, у нього це питання глобально постійне. Але, добре, я вам скажу те, що незважаючи на весь дурдом, який робиться іноді в тилу, да, і інформаційний шум, як це не дивно, Збройні сили України далі тримаються і воюють. І незважаючи на що. Проте ті скандали, які ми з тобою говорили, пов'язані з мобілізацією, да, які випливають і говорять. В особистому спілкуванні те, що ми говоримо. От дивись, давай відверто. Є проблема. Є напади на ТЦК,
озброєні напади, і це ненормально. І є використання, ну просто, ну скажімо так, брутальної сили проти мобілізованих, і це теж ненормально. Коли просто людина лежить на підлозі, а його пинають ногами. Я хотів інше слово, ти розумієш. І перше, і друге ненормально. Але є найгірша ситуація. Є мовчання з боку керівництва країни. І коли Верховний Головнокомандувач не коментує напад з ножем на військовослужбовця ТЦК, а тому що це військовослужбовці. Ну це ж військовослужбовці. Абсолютно вірно. Хоча у нас у великої кількості людей в голові є історія, що вони якісь цивільні. Ні, це військовослужбовці. І, на жаль, це теж не артикулюється і це не пояснюється. Але коли є інша історія, ну коли напали на Балуха і били Балуха в ТЦК, ти знаєш цю історію, це теж ненормально. І це теж ніяк не коментується. І що, ну добре, ні, давайте так, зразу ж, щоб не було такого. Є вироки. І нападникам вироки, і ТЦК, і працівникам ТЦК є вироки. Бо коли, пам'ятаєш, в Харкові той військовослужбовець ТЦК вдарив вчителя в живіт, він за це сів. І зараз сидять ті, хто нападали з ножем, вже є перші вироки на ТЦК. В мене таке питання, а чому влада взагалі мовчить і ігнорує? Що, тільки рейтинги? І як на це, до речі, в армії реагують? В армії дивляться на це. А чого? Армія говорить про це відверто. Ти, якщо подивишся відомих медійних представників Збройних сил України і Сил оборони України, вони коментують напади на ТЦК, неправомірні дії ТЦК. Вони дають свою певну оцінку. Не скажу, що правову, але морально-етично точно. Розумієте? Тут дивний момент трапився, який я озвучував ще всередині 23-го року. Закон України, Конституція каже, що стаття 17, що захист територіальної цілісності, суверенітету, кордонів і бла-бла-бла є священною справою українського народу. Я нагадаю всім, що в кого є документи з гербом України, тобто це свідоцтво про народження або ж паспорт, це є громадянин України. Ну так трапилося, родилися в цій країні. І коли ви говорите всі про свої права, які виписані в тій самій Конституції, ви забуваєте про обов'язки. Я нагадаю, захист своєї країни є священним обов'язком кожного громадянина. І тут для мене є дивних два моменти. Перше, що чому не карають адекватно за порушення Конституції? Чому мають бігати ті ЦКшники, виловлювати цих самих званих ухилянтів? До речі, ти знаєш, хто такий ухилянт, Бориславе? Тобі сподобається? Це той, кого тригерить слово ухилянт. От і все. Це найбільш класне визначення, я вважаю. От якщо вас тригерить... Я намагаюся зрозуміти. А в смислі дратує кого це слово? Да, кого от дратує слово ухилянт, значить він ухилянт. Це красиве визначення. Це красиво, це дійсно, це їх чіпає, погоджуюсь. Але влада зробила загалом величезну помилку з 23-го року. Чому? До 23-го року закінчились добровольці. Це будь-яка війна, вона вимагає, велика війна, вона не може бути на добровольцях. Тим більше, можна казати, у нас своя велика вітчизняна війна, це факти є. Війна за незалежність та виживання нашої країни. І тоді дивним чином був такий спікер дуже цікавий в Сухопутці в Міністерстві оборони Анна Маляр, яка взяла моду ніяк не коментувати те, що відбувається в Збройних силах. Перший такий конфлікт був, коли спочатку всім платили сотню, якщо хтось не пам'ятає, з початку війни. Це було аж місяця 2 чи 3. Чи 2, чи 3, так. Це був лютий, і березень. Це був лютий і березень. В квітні цього ж не було. В квітні була тільки бойовий. Це були вже бойові. В квітні це були бойові. Але тоді, що відбулося, я пам'ятаю, що мені на карту заходило. Я дуже добре пам'ятаю, що сотка заходила і далі, і якраз був тоді конфлікт. Тому що одні питали, чому їм дають, а нам ні. Пам'ятаєш цю історію? І тоді нічого кращого, ніж просто не пояснити, що відбувається, діюча влада не захотіла.
Потім почалась мобілізація, і представники владних структур просто скинули це все на плечі Збройних сил України. Ну, типу, вам же треба, ви і робите. Але так не робиться. Тому що мобілізація, рекрутинг – це системна робота цілої плеяди державних органів влади. Зокрема, це Міністерство економіки, Міністерство освіти і науки, Міністерство культури, Верховного головнокомандувача, Верховної Ради. Мають бути створені належні умови, прораховано все. Мають бути рекрутингові центри створюватися не після енного років війни, а відразу. Мають створюватися пояснювальні, вибачте, бригади, що до сей пори люди, які не мають відношення до війська, вони лякаються, вони думають, що вони в перший день підуть посадку штурмувати. І не розуміють, що вони можуть бути своїми спеціальностями корисні в армії. Я вам скажу, що, наприклад, толковий токар в армії ціниться на вагу золота. Так само, як і зварювальник. І він не буде лазити в посадці, але армія – це держава в державі, там потрібні всі. Кухарі, журналісти, медики, психологи, ті цивільні спеціальності і ті фахи, які ви можете використовувати і використовували в цивільному житті. І розумні люди почали шукати алгоритми, як би себе застосувати в армії. Але питання в тому, що не можна таку справу, як поповнення особового складу Збройних сил, скидати просто на плечі військових. По-перше, немає ресурсів, по-друге, немає можливості, по-третє, це неможливо. Тут потрібно працювати на багатьох складових. А у нас якось, знаєте, от просто було за традицією проігноровано і пущено на а там воєнні розберуться. От їм треба, хай шукають. От ми їм дамо, можливо, якісь повноваження. І коли випливають такі конфлікти, це показує про те, що потрібна реформа цього всього. І теперішній міністр оборони теж каже, що треба реформа. Всі говорять, що треба реформа, всі кивають головою, але я вам скажу один маленький момент, що з моменту розпаду Радянського Союзу законодавчо в тих бивших воєнкоматах ні хрена не помінялось, а треба поміняти. Кому цікаво, почитайте на цю тему статтю такого вельмишановного військового у відставці, я його дуже поважаю, пана Віктора Кивлюка. І він просто вказав, яку кількість законодавчих актів треба змінити в Верховній Раді, Кабміну і Президенту, щоб зробити повноцінну реформу. І ви всі зрозумієте, а це потрібно працювати саме в цій сфері. А як ви бачите, працювати у нас Верховна Рада не хоче, щоб прийняти закон про кіберсили. Тому якось так. Михайло, скажи мені, будь ласка, ти ж не лише проводиш спецоперації. Яка зараз війна сьогодні для сержанта сил ССО? Гарне питання. Вона більш виснажлива і важка. Тому що теперішні сержанти того ж самого ССО, вони в більшості своя з перших років війни тут знаходяться і виросли до цих сержантів, там, солдатів. І вони, нікому ж не секрет, що втома таки накопичується. І це факт. І здоров'я здає про себе знати. Проте сучасна війна – це війна технологій і рішень. І головне – це війна розуму. В 1922 році Борис Михайлович Шапошников випустив книгу «Мозг армії», яка стала наставленою книгою багатьох військових полководців по всьому світу. Я вважаю, вже час її переписувати. Вона була актуальна повністю 100 років. Зараз вся ця доктрина, яка народилась на початку ХХ століття, повністю еволюціонувала до якогось порядку, вона вже, можна сказати, знищена. Тому цю шикарну працю наукову можна просто викидати вже. Вона повністю звільнилася. Тобто ми дійшли до того часу, коли потрібно писати нові книги і писати не лише генералам, а якраз сержантам і молодшим офіцерам.
які безпосередньо працюють на полі битви. Ну, що я можу тобі сказати? Сподіваюсь, ти будеш один із авторів такого фундаментального видання, яке з часом з'явиться. Хочу подякувати тобі за 3 речі. За те, що ти з'явився сьогодні в ефірі, витративши свій час, за те, що відповів на запитання, і за твою службу в Збройних силах України. Друже, я тобі щиро дякую за все і тримайся, все буде Україна. Головне, що я знаю, що і ти, і я, ми обидва розуміємо, що Україна може перемогти. Тут головне не тільки розуміти, а ще й робити все можливе і неможливе, щоб отримати бажане. Товариство, я хочу сказати в кінці, як мене навчили казати в ССО, за Україну не потрібно вмирати, за Україну треба вбивати. Запам'ятайте це. Всім гарного дня, а вам дякую за запрошення за ефір, пане Бориславе. Тримаємося, па-па. Друзі, я дякую вам за те, що ви дивилися цей ефір. Як завжди, дякую за те, що ви були активні, пасивні, що не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, поширити свої думки. Але головне, за що я хочу вам подякувати, це найбільше. Це за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо Збройні Сили України, Сили оборони України – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є наші військові, є майбутнє України. Не буде їх, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо тоді справді все буде Україна. Дякую вам, гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб в Україні було майбутнє.